Персонаж пірата – один з улюблених у малечі. Тому саме його обрала юна аніматорка, аби розважити дітей, що приїхали з гарячих точок у Закарпаття і отримали прихисток у тур Єремитівській громаді на Ужгородщині. А ви мене впізнали, хто я? Пірат! Активний відпочинок на свіжому повітрі – те, що треба для дітей, і свого роду терапія. Адже попри малий вік, бачили реалії війни і потребують психологічної підтримки та перезавантаження. Бігаємо. А ще? Ну так, іграшками граємося. Гарна природа. А ще? А друзі вже в тебе тут є? У мене є сестра тут. Ще була там подруга, вона поїхала додому. Ми з Тульяпаськи здесь живемо, поки там війна йде. Ми ще тільки приїхали. Ще ні з ким не подружились. Та ну качелі ми любимо. От збирались на них піти. Ти подобається тобі аніматори? Так. Чим? Ну, вони веселі, так, розважають. І ще грати з ними весело. От вона любить. Подарувати маленьке свято діткам – ініціатива благодійного фонду «Опіка». З розважальною програмою та допомогою відвідують заклади Перечинщини, де проживають переселенці. Організуємо такі різні для дітей свята, щоб, як то кажуть, трошки вони адаптувалися в даній ситуації, яка склалася в нашій країні. Сьогодні це буде вихід, далі буде знайомство з дітьми, потім будуть декілька ігор таких на уважність, на спритність для них, потім буде маленький флешмоб, це танцювати, вони будуть, я буду показувати їм руки, вони будуть повторяти за мною. Спочатку такі, як вони трошки як сором'язливі, а потім вже як починають гратися, то й не хочуть відпускати. Для заохочення діток різні призи та іграшки, а в кінці солодкий стіл, адже яке дитяче свято без солодощів.